Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, ми продовжуємо наші роздуми про святого Йосифа, праведного теслю з Назарету і покровителя цього року. І сьогодні пропоную нам з вами роздумати про святого Йосифа, який непомітно зник. Це насправді дуже цікава річ, тому що святий Йосиф чи не єдиний святий, про смерть якого ми не можемо сказати зовсім нічого. Цей святий ніби раптово появляється у Євангелії від Матея і цілком непомітно, безшумно, нечутно пропадає. Святий Йосиф появляється дуже раптово у перших главах Євангелія від Матея і дуже раптово, тихо і безшумно щезає. Він чи не єдиний із таких великих і широко відомих святих, про дату, час та місце смерті якого ми не можемо сказати зовсім нічого. Немає жодної інформації навіть про те, де знаходиться могила святого Йосифа. Але такий тихий і безшумний відхід насправді був підсумком життя цього великого святого. Адже якщо детальніше приглянутися, то святий Йосиф не говорить жодного слова. Він усім своїм життям, як і усім своїм єством, скеровує нашу увагу на Господа. Він служить йому, він виконує його волю, він трудиться для того, щоб його воля була втілена у житті святого Йосифа. І коли він виконує свою місію, коли його час добіг до кінця, то він також тихо і безшумно виходить із сцени. Ім'я Йосиф означає «Нехай Бог доповнить». Своїм життям святий Йосиф робив усе, що від нього вимагав Господь. Але в кінці життя він відходить беззвучно для того, щоб дати Господеві можливість і простір для доповнення. Він ідеально втілює сенс і значення свого імені. Але насправді, дорогі, у Христі цей перехід до вічності святого Йосифа має закликати і спонукати нас з вами до роздумів про наше завершення життя. Адже перехід до вічності, або іншими словами, смерть – це щось, що очікує на кожного із нас. Але не дивімося на це у якихось негативних барвах. Дивімося на це так, як це зображує святий Йосиф. Як можливість і нагода зустрітися із тим, кому ми служимо, кого ми любимо, до кого стремимося. Як можливість зустрітися із нашим люблячим батьком Господом. Тому, дорогі у Христі, нехай святий Йосиф і його мовчазний та таємничий відхід буде для нас спонуканням задуматися про наш відхід, молитися про нашу щасливу смерть. І теж буде таким спонуканням до того, щоб ми не боялися смерті, але щоб очікували її як зустріч. Молімося у цьому до святого Йосифа, який теж є покровителем доброї смерті. Святий Йосифе, який тихо, мовчазно і безшумно перейшов до вічності, моли Бога за нас.